Згадуючи свої дії, Анатолій немов читає інструкцію. Говорить, побачив, побіг, витягнув. Поки добіжав до міста, пригнув в воду і витащив її, вона вже була під водою, підняв на воду і поплив з нею до берега. Вона була без сознання. Але це була тільки половина героїчного вчинку. Непритомна дівчинка ризикувала втратити здоров'я, кажуть лікарі, через нестачу кисню. Завадили правильні дії першої допомоги. В перші хвилини, коли дістали дівчинку з води, була надана адекватна перша медична допомога, яка допомогла організму швидко справитися з кислородним голоданням. І як таких ускладнень у Яни не було. Сталося все на початку травня у селищі Дружба. 12-річна Яна купалася у місцевому ставку. Розповідає, бавилися, як раптом відчула неладне. Ну, ми пішли з друзями купатися. Ну, мене ж судорога свела, коли купались. Ну, я почала кричати: «Помогите, помогите». Нагадаємо, героїв-рятувальників і героїв-рятівників Сумщина має не одного. За історію всеукраїнської премії на п'єдестал пошани наші земляки виходили кілька разів. Причому не лише ті, для кого спасати життя інших є професією. 6 років тому нагороду «Герой-рятівник» отримав 16-річний Володимир Терещенко за порятунок на воді 6-річного хлопця. Наталка Гордус, на часі новини.